Компанія Саб отримала замовлення від Агентства оборонних закупівель Швеції на виробництво нових систем протиповітряної оборони в ШОРАТ. Про це повідомляє офіційний сайт компанії Саб. Відповідно до підписаного контракту, компанія Саб розпочне його виконання у 2024 році з завершенням постачання у 2026 році. Вартість замовлення оцінюється в 26 мільйонів доларів США. У вартість контракту також входить матеріально-технічна підтримка обладнання, навчання, а також відповідна інфраструктура. Мобільна система протиповітряної оборони малої дальності Мшорад складається з бронеавтомобіля, на даху якого встановлена пускова установка з трьома готовими до пострілу ракетами РБС 70 Енджі. Ракета RBS-70NG призначена для знищення низьколітаючих цілей та забезпечує можливість перехоплення на дальності до 9 кілометрів та висоті до 4 кілометрів. При догінних курсах дальність польоту ракети становить до 4 кілометри. Наведення ракети відбувається по лазерному променю, який забезпечує високу точність та не реагує та авіаційні теплові та дипольні пастки. Завдяки використанню двоступеневої ракети, що забезпечує максимальну швидкість польоту близько 2000 км за годину. Разом з мобільною пусковою установкою до складу Мшорад входить і мобільна радарна станція Джереф 1Х, яка забезпечує можливість пошуку повітряних цілей. Радіолокаційна станція джереф 1X дозволяє виявляти повітряні цілі на дальності до 75 км, крім того, є можливість виявлення мінометного та артилерійського вогню.